Це твій бліндаж? Так, це десь розходиться на два бліндажі, один мій, один хлопців. Один, а це бліндаж медика, да, бойового? Так, наш медпункт місцевий. Заходь. Бочки, я зробив нам світло, повіз про цю систему. От ви фактично готуєте їжу тут, да? Так? Так. Кожен в своєму бліндажу, щоб не робити скупчення на кухнях якісь. Це можна брати і користуватися? Ну, це ж патрони, як бій якийсь, перезаряджаємося звідси, звісно. А виглядає естетично красиво? Намагаємося якось по-домашньому робити, щоб підтримувати фізичну форму та добрий стан спини, зробили ось такі, вбили скоби для зшивання бревен, обмотали їх резиновим джутом і трошки можна займатися, навіть у броні. Це корисно для здоров'я. І от реально займатися? Чи забили і забили? Ні, ну я займаюсь, хлопець, який зараз на навчаннях, він також займається. Так хлопці приходять, так, хто побачить. Повісіть, так, можна, повісіть пару разів. Банально, коли набігався в броні, просто взяв, підвісився, трошки покрутився і добре. Спину трошки відпускає. Мені менше пігулок та уколів робити. Вона, звісно, у мене легка, але за півроку вже мені так достало. Що це таке і що робити? Це ящики з-під мін мінометних. Беремо у хлопців в мінометниках і робимо собі такі полки. Такі шкафчики, да? Так, там тут он. Всяка серветки, рада. Тут продукти. Таке. Імпровізовані шкафи. Оце ось одне ліжко, це да? Місце, ну, замітно, лікаря, медика бойового. Ось мій ургентний рюкзак. Вище ще одне. Да. Моя. От. Тут живе наш Петрович, головний по кухні, по продуктам. Він зараз у відпустці. Тут на ученні чоловік. Тут хлопець на навчаннях. Ну от, отут четверо живуть. Да. Так. Це чотирьохмісний бліндаж. А чим купали отут? Лопатами. А як зберігаються продукти, які ну, потребують низької температури, м'ясо, наприклад? Нам нарешті доставили морозильну камеру. Це тут, під землею? Так, ми тут зробили світло навіть, воно включається. Ми качаємо її. Ось так ми зберігаємо продукти. Нам довозять до вирішеного місця. Нам сообщають, куди воно приїде, на одну позицію чи трошки ближче. Йдемо туди гуськом і потрохи тягаємо, що на склад, що сюди. Ну так, да, і працює. Звісно. Так потрохи облагораджуємося, щоб було зовсім по-домашньому.